Вчора, у день нашого заїзду в Закопане, був дощ. Але ж ми приїхали сюди відпочити і, звісно ж, насолодитися катанням на гірських лижах. Між цим доньки вже виповнилося 6 років, отже прийшов час і також встановити на гірські лижі. Як бачите, вчорашній дощ не змив до кінця весь сніг, і це надає надію. Закопане – великий гірський курорт, і взимку має багато лижних трас на різний смак і рівень підготовки відпочиваючих. Лижні траси розташовані як у самому Закопане, так і на його околицях. На жаль, не усі вони оснащені обладнанням для надуву штучного снігу. Але головні, такі як Каспровий верх, Носа, гірськолижний стадіон Велькокроїв, обладнані таким обладнанням, і сніг там гарантовано увесь зимовий сезон. Та сьогодні ми вирішили розпочати зі склонів для починаючих. У самому Закопане щонайменше два таких обладнаних склони. Це Анталовка, розташування якого ви зараз бачите на мапі, та Ліпки, які зараз з лівого боку нашого авто. Ліпки нам більше до вподоби, тому ми зараз під'їжджаємо до самого підйомника. Парковки біля всіх підйомників без винятку безкоштовні. Переконалися в тому, що снігове покриття, хоч і не дуже гарної якості, але ж все-таки є. Учорашній дощ його ще повністю не змив, тому беремо в прокаті гірськолижні обладунки, знаходимо інструктора і робимо перші кроки до гірськолижної майстерності. Бажаючи відпочити узимку в Закопане, умовно діляться на дві групи. Перша – це завзяті майстри, для яких немає секретів у цьому виді відпочинку, і вони сміливо обирають для себе найкрутіші склони, яких вдосталь на курорті. Друга група – це туристи, які хочуть відчути смак зимового курорту і по можливості навчитися майстерності гірськолижного спуску. Першій групі підказувати нічого не треба, вони у цьому розберуться самостійно. Можливо тільки порівняти ціни на послуги, інфраструктуру, якість сервісу та снігового покриття, рівень готелів та апартаментів відносно інших гірськолижних курортів, на яких вони вже побували. Виходячи з власного досвіду, можу сказати, що Закопане, з урахуванням усіх цих факторів, це найкращий варіант. Для другої ж групи туристів ризикну надати кілька порад. Не бійтеся ставати на гірські лижі, озираючись на свій вік. Розпочинати ніколи не пізно. Але не робіть цього самостійно. Найміть інструктора. Хоча б на 3-4 заняття. Повірте, з кожним заняттям ви будете почувати себе упевненіше. Потім підберете для себе спуск, на якому будете відчувати себе комфортно, та відпрацьовуєте навички, здобуті під час занять з інструктором. Наступної зими можна піти начебто у другий клас, а ще через рік ви вже будете підкорювати самі круті траси на курорті. Це ж стосується і дітей. Краще їх навчання доручити фахівцям. Багато завзятих гірськолижників залишають своїх чат під опікою професійних інструкторів, а самі насолоджуються гірськолижним спуском. Автотур – перший туристичний оператор, який професійно займається організацією подорожей на власному авто по Європі. Ми надаємо повний обсяг послуг при організації таких подорожей, від перерахунку маршруту та бронювання готелів, прилаштованих для прийому автотуристів, до консультації по проходженні кордону та страхування членів екіпажу та автомобілів. До речі, ціни на готелі, що ми пропонуємо, конкурентні цінам, які ви зможете знайти на відповідних порталах
онлайн-бронювання. Ми працюємо з усіма автотуристами з кожного куточку нашої країни. Адже головна наша мета – це популяризація міжнародного автомобільного туризму в Україні. Перше заняття у початківця закінчилося, воно не повинно бути тягарем. Дитина повинна отримувати задоволення. Я гадаю, це відноситься не тільки для дітей, а й до кожного початківця у будь-якому віці. Тепер можна відпочити. Катання на санчатах не потребує жодних фінансових витрат. Якщо ви їдете в Закопане з дитиною на своєму авто, я гадаю, у вас знайдеться місце для плоских пластикових санчат. Правда, прислів'я «полюбляєш кататися, полюбляєш санчата возити» в цьому випадку повністю себе виправдовує. Для починаючих ліпки – саме те, що потрібно. Два бугільних підйомники, помірні ціни, як на підйоми, так і на прокат спорядження. До відносного мінусу можна віднести відсутність ультрафіолетової обробки взуття. В якості гігієнічного захисту вам це пропонують тоненькі поліетиленові пакетики. Хоча з іншого боку, ще невідомо, що надійніше. Та безумовно, гірка наливка тільки для починаючих, і ми їдемо підібрати для себе підйомник, який би влаштував усіх членів нашого екіпажу. Тому ми їдемо в напрямку селища Вітер, яке знаходиться всього 14 кілометрів на захід від центру Закопани. Від Закопани до Вітер близько 20 хвилин їзди на авто. Дорога дуже пристойна у напрямку словацького кордону. Снігоприбиральна техніка не кидається у очі, але повірте, сніг прибирається миттєво. Для порівняння, відомий гірськолижний центр Котельниця знаходиться в 40 кілометрів на схід від центру Закопани. І туди їхати на авто десь близько години. Вітов нам порадив кілька років тому один місцевий інструктор. Як дуже вдалий підйомник для відпочиваючих середнім рівнем гірськолижної підготовки. Майже посередині дороги між Закопане і Вітов знаходиться ще один підйомник з мальовничою назвою «Поляна Білий Поток». Але про нього і про всім відому Губаловку я розповім декілька пізніше в окремих відеопублікаціях. Бачимо, що снігу вдосталь, підйомники працюють, і сюди можна при бажанні заїжджати, кататися та відпочивати. А поки що наша мета – це гірськолижний комплекс Вітов. Я вже казав про те, що в Польщі сніг з доріг прибирається миттєво. Та й не тільки в Польщі. Ми вже об'їздили багато гірськолижних курортів. І незважаючи на те, що я завжди беру з собою у зимові поїздки, у гірські місцевості ланцюги проти ковзання, використовувати їх мені ще жодного разу не доводилось. Та відноситися до цього серйозно. Ланцюги проти ковзання у комплекті автомобіля повинні бути присутні. Горе є горе. І к примхам негоди треба бути готовим. Ось вже і Вітов. Біля підйомнику велика парковка. На парковці є паркувальники, але їх завдання не збирати злоті, а допомогти зручно запаркувати. Тут вже доволі розвинута інфраструктура. Магазинчики, кафе, ресторан, ринок і, звісно ж, прокат гірськолижного спорядження. Великий колисковий підйомник, крісла якого розраховане відразу на 4 відпочиваючих, помірна черга та велика пропускна спроможність. Крім головного підйомника, є також бугільний підйомник і гірка для починаючих.
Є також гірськолижна школа, але ціни на послуги інструкторів тут дещо вище, ніж, скажімо, на підйомнику Ліпки. Для користування підйомниками вам необхідно придбати абонемент у вигляді пластикової картки. За пластикову картку ви залишите заставу в розмірі 10 злотих, і вона може бути у вас до останнього дня вашого відпочинку. Тільки завчасно поповнюйте кошти. Про кількість підйомів, що залишилось, вас проінформує табло на турнікеті під час його проходження. Після закінчення катання на цьому підйомнику ви здаєте пластикову картку і вам повертають суму застави та гроші за невикористані підйоми. Ціни на оренду спорядження приблизно однакові, що на підйомниках, що в готелях, що у пунктах прокату в місті, і залежать від терміну, на який ви його орендуєте. Підйомник Вітов має обладнання для штучного снігу та його укладки. Взуття, що надається в прокаті, оброблюється ультрафіолетом. Підйомник також працює вночі, після невеличкої перерви для підготовки траси. Дуже пристойний комплекс, тому я сміливо можу його пропонувати відпочиваючим середнім рівнем гірськолижної підготовки. Автотур – це все, що вам потрібно для того, щоб вирушити в подорож на власному авто до країн Західної Європи. Ми – фахівці своєї справи, тому всі наші клієнти отримують повний обсяг інформації, завдяки якому їх подорож стає максимально комфортною та змістовною. Вся інформація, що ми надаємо, максимально реальна і правдива, без прикрас та обману, що інколи плутає з маркетингом. Ми працюємо з усіма автотуристами з кожного куточку нашої країни, бо наша основна мета – це популяризація міжнародного автомобільного туризму в Україні. Та наш активний відпочинок на сьогодні ще не закінчився, і ми повертаємося на підйомник з красивою назвою «Білий поток», про який, як я вже обіцяв, я розповім окремо у наступних наших відеопублікаціях. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наше відео та подорожуйте з насолодою.